Вони втратили можливість пересуватися на ногах, однак відмінно почуваються у ролі водіїв. В Івано-Франківську вперше провели західноукраїнські автозмагання серед інвалідів-колясочників. Участь у турніри взяли 17 екіпажів, які у своїх спеціально облаштованих автівках на час та точність мали виконати 6 елементів. Зокрема, необхідно було продемонструвати розвороти в обмежених умовах, зупинитися на світлофорі, перетнути залізничний переїзд і, звісно ж, здійснити заїзд на естакаду. Саме останнє завдання, зізнаються інваліди, є найтяжчим, адже їм у спеціально обладнаних виключно для ручного керування автівках не вистачає ще однієї кінцівки. Це саме головне, найтяжче, що в нас не стає руки, щоб рушити під верх. Пристосовуюсь, взяв лікт. Бачите? Ага, так просто. Тож навіть здорова людина. Під верх рушити, правда, не так-то легко. Разом з тим, змагання подарувало людям з обмеженими можливостями чимало позитивних емоцій та адреналіну. Просто емоцій дуже багато. Траса, можна сказати, ніби здається, коли приїхали легенько, перший раз пробний був, здається, ніби легенько. І коли вже починається час хвилювання, знаєте, як вони, ти вже починаєш хвилюватися. І так і слідити за світлофором, там не пропустити, там війти в поворот, розумієте, воно ніби здається так, ну, що там, якихось, скажімо, грубо 400 метрів, так? Але насправді воно так виходить, ох, 400 метрів, але... Турнір для людей з обмеженими можливостями організувала обласна державтоінспекція. Визнають, і на змаганнях, і в реальному житті інваліди за кермом нічим не гірші від повносправних водіїв. Вони є дуже відповідальні, дуже вправні, і в них відношення десь, напевно, навіть трошки більше відповідальності. Десь було видно, що вони старалися, вони хотіли, була боротьба, і це було видно по тому, як вони їхали. Тож такі змагання в майбутньому стануть традиційними.